нації сотні, кладемо квіти до квітніша меморіалу. І повірить, наскільки зміниться на краще наша держава внаслідок тих подій, які сталися наприкінці 2013-го, початку 2014 років. Ми зобов'язані зберігати в пам'яті та серці ті події, які нагадуватимуть прийдешнім поколінням про ціну здобутої для них свободи. Гості Господні! Захищає Україну! Мама, не плач. Я повернуся весною. У шибку пташку вдарюсь твою. Прийду на світання, садок із росою. А може, дощем на поріг упаду? Голубко, не плач, так судилося ненько. Уже слово матусю не буде моїм. Бог осяє лико смічну всю безодню. Священні сльози. Вічно проживати.